Низькі пенсії, неналежне медичне забезпечення та проблеми з похованням воїнів-інтернаціоналістів. На сьогодні ці питання гостро постали в Україні. Кандидат на голову Бориспільської ОТГ Володимир Кондратенко особисто зустрівся та поспілкувався з учасниками афганської війни. Більше дивіться у сюжеті. Ветеранам-афганцям потрібна повага та моральна підтримка. Чим більше минає років від тих буреломних подій, тим помітнішою стає неувага влади до цих людей. Держава, на жаль, далеко не все зробила для афганців та членів їхніх сімей. Ми вважаємо, що це малозахищені люди, які потребують уваги, поваги. І ми повинні молоді пам'ятати про те, що таких людей мало. Серед проблем ветеранів і низькі пенсії, неналежне медичне забезпечення та проблеми з похованням воїнів-інтернаціоналістів. Залишати афганців сам на сам із ними, вважає Володимир Кондратенко, не можна. Тому на посаді він робитиме все, аби влада на належному рівні дбала про соціальний захист воїнів-інтернаціоналістів та їхні сім'ї. З великою вдячністю хочу сказати дякую нашому кандидату у мери, який один з усіх, можна сказати, у місті виявив бажання зустрітися із ветеранською організацією. Один. Зустріч з афганцями Володимир Кондратенко не обмежується. Відразу ж береться за роботу, аби допомогти ветеранам вирішити наболіле. Тетяна Сопко, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».